розмови лідера радикальної партії Олег Ляшко зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, моє шанування, слава Україні. Героям слава. Знаєте, спершу ми зараз говорили про столицю, говорили про Київ, говорили про підступи до міста, про складну ситуацію в Бучі, в Ірпені, в Гостомелі, у Ворзелі. Перше питання, яке хотілося б вам поставити, як гадаєте, що зараз робити з тими людьми, які фактично опинилися заручниками ситуації? Тобто або вони не можуть залишити місця свого перебування, підвали або свої оселі, оскільки російські війська присутні на вулицях, і бачимо, як вони безжально і просто це не люди, які розстрілюють мирне населення, розумієте? І ті, які опинилися фактично зараз під контролем певної кількості ось цих російських окупантів, що робити, як допомогти цим людям, чи маємо розуміння? Заручники російських фашистів, російського наступу, наступу Путіна в Україну. Сьогодні вся країна в заручниках цього кремлівського шизофреніка. Ті, хто сьогодні опинились фактично в тилу ворога, Бога молити і робити все, щоб українська армія прийшла якнайшвидше. Не ходити з голими руками проти ворогів, які тебе розстрілюють. Я кожен метр землі повинен горіти під ногами у тих містах і селах, які зараз окуповані. Земля повинна горіти під ногами в окупантів. Вони повинні знати, що з кожного дому, з кожного під'їзду, з кожної квартири на них чекає спротив. Олег Валерійович, питання наступне. Розуміємо зараз і попереджають нас Центр протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони України про те, що готують росіяни провокації і на інформаційному фронті, і, можливо, і на військовому. Була інформація про те, що ледь не зброю розвертають, начебто це Україна стрілятиме у бік Росії. Як протидіяти цій дезінформації, що ми можемо зі свого боку зараз зробити превентивно? Не думаю, що треба переконувати світ про те, що Україна на когось не нападе. Весь світ розуміє, що агресор і нападник Росія. Тому які фейки, які провокації не придумала Росія, ніхто адекватний у світі не повірив це. Вони нічого нового не вигадують. І Гітлер, і Сталін теж придумували приводи для того, щоб напасти на сусідні країни. Росія вже напала на Україну. І це, на жаль, реальність. Уже 11-й день проти України триває військова агресія. Тому весь світ повинен допомогти українцям боротися, а не слухати фейки, які вигадує Росія. Більше того, насправді треба не ждати, коли Росія організовуватиме якісь провокації, а я вважаю, що треба ті аеродроми в Білорусі і в Росії, з яких літаки летять, бомблять українські міста і села, їх треба справді розбомбити, для того, щоб у них не було військової інфраструктури. Сьогодні Росія, білоруські військово-повітряні сили бомблять українські міста і села, бомблять військову інфраструктуру України. Я вважаю, що ми маємо поступати адекватно і розбомбити всі аеродроми, усю військову інфраструктуру за кордонами України, в Білорусі чи в Росії, яка задіяна зараз в агресії проти України. Іде війна. І немає чого боятися розказувати, що нас звинуватять, що ми розбомбили аеродром у Білорусі. З цих аеродромів злітають літаки. Ці літаки вбивають українських громадян. Значить, ці аеродроми повинні бути знищені. Так само, як і військова інфраструктура в Росії і в Білорусі. Завтра має відбутися третій раунд перемовин. Його анонсував вже, зокрема, і голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Говорив про те, на які поступки і на які компроміси українська сторона точно не піде. Це визнання так званих ЛНР та ДНР і визнання анексії півострова Крим. Як гадаєте, з огляду на ту картину, яку ми бачимо після другого раунду перемовин, чого чекати від завтра? Тому що після першого вдарили з іскандерами з території Білорусі по Житомирському аеродрому. Після другого, мені здається, що також ситуація певною мірою накалилася, гуманітарного коридору, на який напередодні чекали, аби вивезти людей з Волновахи та Маріуполя, зранку не сталося. Чого чекати від перемовин, від завтрашнього третього раунду? На вашу думку, ваші відчуття, ваші прогнози, ваші спостереження, ваш аналіз? На жаль, я нічого не чекаю від цих перемовин. Достатньо уважно подивитися вчорашнє інтерв'ю Путіна, де він чергово заявив їхні вимоги до України. Денацифікація, демілітаризація, здатися, стати на коліна і повернутися під диктат Москви. У нас абсолютно протилежні цілі. Путін хоче знищити нас,
наше право жити в незалежній державі, наше право говорити рідною мовою, наше право визначати, як нам жити і з ким дружити. Путін хоче знищити українську націю. У нас немає іншого шляху, як боротися. Тому що або він нас, або ми його. Я абсолютно впевнений, що прийде той час, коли акт про капітуляцію фашистської Росії буде підписаний у Москві. Для того, щоб будь-які перемовини були успішними на користь України, треба одне – бути сильними. Сильна українська армія, яка громе ворога. Чим більше ми розгромимо орків, чим більше їх цих фашистів поляже в українській землі, чим більше буде знищено їхньої техніки, чим більше отримають вони поразок, тим швидше ми просунемося на переговорах. Інших переговорів, аніж капітуляція Росії і знищення російського фашизму, бути не може. Олег Валерійович, чи можемо ми зараз говорити про те, що Росія фактично вчиняє, розпочала і вчиняє, і продовжує геноцид проти українського народу? І чи, на вашу думку, бачить це світ? Хто ще досі не підтримав, хто ще досі відмовчується щодо російської агресії або не називає стороною конфлікту, стороною, власне, нападником, агресором Росію? На чиї кроки ми ще досі чекаємо? Не бачити того, що в Україні відбувається геноцид, влаштований російськими фашистами, можуть або сліпі, або вороги, які підтримують цей фашизм. На щастя, таких країн у світі залишилось небагато. Ми це бачимо по результатах голосування в Генасамблеї ООН, де від Росії вимагають вивести війська. Лише Білорусія, Північна Корея, Венесуела і парі світових – це ті, хто підтримали Росію. Весь цивілізований світ бачить і розуміє, Росія – агресор. У Кремлі сидить новий Гітлер 21 століття, який розв'язав війну фактично не проти України, а проти Європи і проти всього світу. Тому завдання Європи, завдання всього світу – підтримати українців, допомогти українцям, тому що ми боремося зараз не лише за себе, а за майбутнє Європи, за те, щоб війни не було далі в Європі. І Європа не повинна боятися, Європа не повинна вигадувати приводів, НАТО, інші наші союзники, для того, щоб не допомогти Україні. Вони мотивуються тим, що бояться прямої війни і зіткнення з Путіним. Цього зіткнення, цієї війни не уникнути. Ця війна вже йде. Будь-яка слабкість провокує Путіна на нову агресію. Якщо йому вдасться агресія в Україні, він піде далі на колишні радянські республіки, у тому числі в Прибалтику, Польщу і інші республіки Радянського Союзу. Тому іншого виходу, аніж зламати хребет, зламати голову Путіну в Україні, змусити їх до капітуляції, надати максимальну підтримку героїчному українському народу, який бореться за себе, за своє майбутнє і за мирне майбутнє всієї Європи. І іншого шляху немає. Той, хто сьогодні не допомагає Україні, той, хто сьогодні шукає приводи, щоб залишитись в стороні, не надати допомогу, це люди боягузливі, це люди неадекватні, це люди, які фактично кличуть війну у європейській столиці. Пане Олеже, ми сьогодні змушені бачити, як наших людей кладуть у труни, і труни кладуть фактично у братські могили. Ці кадри, це мова зараз про Чернігів, про людей, які загинули унаслідок ворожих авіаударів, але братські могили і скидають ось те, що ми називаємо гарматним м'ясом російських військових, яких відправили, загарбників, яких відправили на наші землі, на територію незалежної суверенної держави Україна. Як так виходить, що їх? Ніхто вдома не чекає, матері не чекають, жінки не чекають, діти не чекають, усім начхати, що вони вбивають інших людей і самі гинуть. Росії начхати на своїх людей. Скільки ще Путін готовий кинути свого цього гарматного м'яса задля того, аби задовольняти свої, просто які, знаєте, невблаганні, неадекватні мрії, інтереси і уподобання? Для Росії життя, для Росії нинішньої, для Росії імперської, для Росії фашистської, життя людей, ні власних громадян, ні тим більше громадян інших країн, нічого ніколи не вартувало. Вони готові кидати мільйони. Пам'ятаєте, коли Жуков казав, баби ще нарожають. От Путін, цей кремлівський шизофренік, так само вважає. Заради своїх параноїчних амбіцій, цілей, відновлення Російської імперії, він готовий знищити мільйони власних громадян, не кажучи вже про те, що його мрія знищити український народ, українських громадян. Тому вони їх ховають безіменними, тому вони видають накази і возять за собою крематорії,
щоб приховувати реальні жертви серед російських військ. Те, що Путін ненавидить людей, ненавидить власних громадян, готовий їх знищувати, нас абсолютно не дивує. Мене дивує інше, чому російські матері і батьки мовчать, чому вони дозволяють кремлівському шизофреніку вбивати своїх дітей, чому вони тільки проливають сльози за вже вбитими дітьми, замість того, щоб піднятися, винести кремлівського Гітлера із його кабінету, знищити його, щоб зупинити кровопролиття, щоб рятувати життя своїх дітей, своїх власних дітей. Яких кремлівський шизофренік посилає на несправедливу війну. Цих російських військовослужбовців в Україні поляжуть мільйони. Ніхто живий звідси не вийде. Тому що українська нація – це козаки, які захищають свою землю. Агресор, який прийшов на нашу землю, він ніколи не переможе, тому що він агресор, тому що він ворог, тому що його мета несправедлива. Українська нація ніколи не програє. Тому що в нас немає іншої землі, тому що ми захищаємо свою землю і тому що ми приречені на перемогу. Тому завдання російських матерів і батьків – зупинити свого Гітлера, виходити, вставати, протестувати, не боятися. Вони бояться вийти, бо їх поб'ють чи посадять у тюрму. Да краще хай тебе поб'ють чи відсидіти в тюрмі, чим лежати в сирій українській землі. Назавжди. Пане Олеже, я зараз попрошу вас залишатися поки що на зв'язку. Повідомляють мені колеги, повідомляє редакція, що горить обласна прокуратура у Харкові. Маємо вже відео, давайте покажемо. Ну от, Харків знову під ударом. Які, пане Олеже, сподіваюся, ви ще зі мною на зв'язку? Так. Та, які напрямки зараз найнебезпечніші, найважчі, чи розуміємо, які наступні кроки російського окупанта? Наступні кроки наші військові повідомляють. Задум ворога очевидний. Це оточення Києва, це оточення рідного мого Чернігова. Я, до речі, зараз знаходжуся в Києві. І усі фейки, які розповсюджують, що Ляшка нема в Україні, які немає в Києві, це розповсюджують або дураки, політичні вороги, або російська диверсантура, які навмисно хочуть деморалізувати людей. І я в Києві, і члени радикальної партії, хто в теробороні, хто в армії, хто кожен на своїй ділянці робить все для того, щоб Україна перемогла. Ми з Україною, ми допомагаємо всім українським армії, українським захисникам. Іншої землі в нас немає, ніде ми більше бути не можемо. На жаль, ворог оточує і мій рідний Чернігів, знищує із землі, і Харків, де я навчався в університеті, і звідки батько родом, і багато інших міст і сіл. Тому наша мета тільки одне – це захистити себе, це зробити все, щоб ворога розбити, і для цього треба максимально, кожен повинен підтримувати і допомагати українській армії. Хто що може, хто зброю брати, хто словом помагати, хто вареники ліпити, хто коктейлі Молотова робити, хто лікувати, хто навчати, всім чим завгодно, допомагати армії, допомагати сім'ям, все робити для перемоги. Всі чоловіки, всі українці, всі чоловіки не за назвою, а за духом, за стержнем повинні повернутися в Україну. Не можуть сьогодні українські чоловіки бути поза межами країни. Можуть виїхати жінки, можуть виїхати діти. Це нормально, це справедливо. Чоловіки, які тікають, це боягузи. Чоловіки, які виїжджають з України, це зрадники. Буде соромно дивитися на себе в дзеркало до кінця життя. Тому я закликаю всіх українських чоловіків, яких мільйони по всьому світу, негайно повернутися до України, негайно повернутися до своєї батьківщини, якій сьогодні важко, і якій треба ваша допомога. Вертайтесь, допомагайте, захищайте, підтримуйте і робіть все для перемоги України. Іншої землі в нас немає, іншої держави в нас не буде. Якщо Путін досягне мети і знищить нас, знищить нашу націю, сором буде перед наступними поколіннями за те, що не зберегли державність, за те, що не дали по зубам Путіну. Я абсолютно впевнений в нашій перемозі, ми впевнені в наших Збройних силах. І сьогодні задача кожного українця, чоловіка, жінки, від старого до малого, це бити ворога скрізь, де бачить, це підтримувати українську армію і робити все для захисту, для підтримки наших захисників. Пане Олеже, я поки що додам інформації, нагадаю про те, що Харків, у якому ще напередодні, вчора,
відносно було спокійно. Зараз знову під ударами. Бачили, що горить обласна прокуратура. І знаємо про те, що потрапив певний снаряд, так, певний боєприпас по телевежі. Телетрансляція там тимчасово призупинена. Хто нас чує зараз у Харкові? Будь ласка, підключайтеся до наших соцмереж, до нашого Ютубу. Ми мовимо, ми транслюємо усе, що відбувається в країні. І ми також намагаємося зараз зв'язатися із нашою колегою з Харкова. Можливо, вона розповість більш детальну інформацію. А у вас, пане Олеже, я хотіла ще запитати. Переконана, ви також сьогодні бачили, це просто настільки ці зворушливі і якісь настільки сміливі люди, які сьогодні вийшли на вулиці на Херсонщині під українськими прапорами. Зокрема, у Новій Каховці був велелюдний мітинг. Люди не готові, люди не хочуть ніяких захисників, ніяких окупантів, яких вони не кликали. Як, звідки така сміливість? Як так зараз нація настільки єдна і настільки смілива, що не вражати це просто не може? Люди виходять не лише в Херсоні, а по всіх окупованих містах. Учора у Білокуракіно на Луганщині, в Новопскові. Хто не знає, це майже на кордоні із Росією, на Луганщині. Білокуракіно, в Новопскові люди виходять і протистоять окупантам. Це означає, що хер на рило вони получать, а не Україну. Якщо Луганщина виходить, піднімається і виганяє її. Але треба не тільки з прапорами виходити, а вночі палити ворогів, палити і знищувати військову техніку, живу силу, стріляти, підпалювати, знищувати, виганяти, щоб у них земля горіла під ногами. Партизанський широкий рух має організовуватися зараз на окупованих територіях. Це в тому числі і допомога фронту, допомога Києву, допомога іншим містам, які сьогодні вільні, але оточені, і вони фактично під загрозою окупації. Широкий партизанський рух на окупованих територіях відволікатиме значні сили ворога. Вони будуть вимушені тримати в тилу свої війська, а не направляти їх на Київ чи на інші міста для їхнього захоплення. Тому я звертаюся до всіх жителів окупованих територій. Організовуйте, як наші діди і бабусі, як наші предки, широкий партизанський рух в тилу, підривайте інфраструктуру ворожу, паліть техніку, вбивайте ворогів, захоплюйте їх в полон, всім допомагайте, знищуйте, щоб у них не було чого їсти, щоб у них не було чого пити, щоб земля горіла під їхніми ногами, щоб вони власної тіні вороги боялися на українській землі, щоб вони знали ці московські фашисти, ці вороги, які приходять, і коли їх затримують, коли їх беруть в полон, вони плачуть, прикидаються, розказують, що вони не знали, куди вони прийшли. Все вони знали, коли вони бомблять, коли вони вбивають, коли вони обстрілюють. Вони не знають, куди вони стріляють, вони не знають, що це бойова зброя, вони не знають, що ці ракети, танки і артилерія вбивають громадян. Все вони знають. Вони боягузи, вони брешуть тому, що вони знають, що вони вчиняють військові злочини. І Путін, і вся його кремлівська кліка обов'язково буде на лаві підсудних. Де б не відбувався цей трибунал? Чи в Харкові, чи в Маріуполі, чи в Києві, чи в моєму рідному Чернігові, який сьогодні фактично стертий півміста із лиця землі. Тому фашистів повинна горіти земля під ногами і в тилу, і на фронті. Для того, щоб допомогти нашим військовим, щоб відволікти сили проти від наступу на Київ, на інші міста, треба зараз максимально організовувати широкий партизанську боротьбу і рух на окупованих територіях. Пане Олеже, дай Боже нам, дай Боже допомоги, дай Боже війна завершиться якомога швидше. Ми не будемо нести такі жахливі втрати, які несемо вже 11-й день. Навіть цю цифру страшно промовляти. На жаль, треба визнати, що війна швидко не закінчиться. Давайте дивитися правді в очі. Так само, як до початку війни, я попереджав всіх українців. Єдиний, хто нас захистить, єдина надія – це на українську армію. І тому треба робити було все і зараз робити для того, щоб українська армія була найпотужніша. Тому що співчуття, заяви, занепокоєння з боку, вони не зупинять ворога. Ніякі санкції не зупинять ворога. Ворога, фашиста, який прийшов на українську землю, зупинить українська армія, українська зброя, українська сила. Тому треба зробити все,
щоб наша армія була жива, здорова, і щоб наші захисники мали підтримку всього українського народу. Армія, за спиною якої стоїть народ, непереможна. Ніхто і ніколи не переможе українську націю. Путін програє. Війна, скільки б вона не тривала, місяці чи роки, на жаль, вона, я бачу, буде затягуватися, тому що ворог уже програв, бліцкригу не буде, але і ми не зможемо за день чи за два звільнити окуповані території. Закінчиться війна тоді, коли ворога буде вижений з української землі, коли будуть звільнені Донбас, Луганськ, Донець, Крим і всі українські території, і коли Путін чи представники фашистської кліки позорно підпишуть акт капітуляції на Червоній площі Кремля. От тоді війна закінчиться. Ніяких компромісів, ніякої здачі території, ніякого визнання ЛНР, ДНР не може бути. Заплачено величезні жертви, знищено пів України, тисячі людей загинули заради того, щоб Україна була сильна, а не заради того, щоб іти на ультиматуми Путіна і піднімати руки. Ніхто руки не підніме. Українці не програють. Україна переможе. Путін не може перемогти, тому що проти нього з нами увесь світ. Путін не переможе проти всього світу. Головне, щоб весь світ не жував соплі. Головне, щоб весь світ не стояв з боку, коли бомблять українські міста і села. Головне, щоб наші союзники і весь цивілізований світ не боявся, надаючи максимальну допомогу Україні, допомагаючи Україні, наші союзники, Європа, Сполучені Штати допомагають собі. І всі разом, Україна і світ, зупинимо Путіна і знищимо цю фашистську кліку в Кремлі. Слава Україні, слава українській армії, ворог буде розбитий, перемога буде за нами. Героям слава, пане Олеже, працюємо до перемоги. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, був разом із нами на прямому зв'язку.